Ти простягаєш небо, як тканину. Ти висипаєш зорі в вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної величної краси. Пануючи у всесвіті великим, ти будеш квіти на землі, планети, творячи у висі, росою ходиш по траві. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного немає. Чому ж світанням кожним ти землю променем проймаєш? Твоє величчя вкрило небо, тобою сповнена земля, усе вродилося від тебе, а проблиск твій – це є життя. Щорання тихо ти встаєш, вручаєш сонцю світло, який ти був, такий ти є, тебе не змінить вічність. Вдягаєш промені, як шати, на крилах ходиш вітрових, на водах ставлячи палати, той самий будеш навіки. Чи є для тебе неможливе? Могутній, праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що твоє ймення Саваот. На землю глянеш, затремтить, до гір торкнешся, задимляться. Та серце твоє так болить, коли людина відвернеться. А що то є ота людина? І хто в порівнянні з тобою, і звідки взялась в неї сила, щоб огорнути тебе журбою? І що ти в ній знайшов такого, щоб опуститись їй до ніг, щоби віддати сина свого на біль, образи і на сміх? А та людина тільки порох. І тягне руки у крові, вона сказала, що ти ворог, і суд призначила тобі, тобі, величнішому Богу, тобі, початку всіх віків, тобі призначила Голгофу, а ти, вмираючи, любив. Та смерть не втримала тебе, безсилі в неї руки, і ти воскрес, і ти живеш на віки, вічні віки. Незмінний ти, єдиний, вічний, сидиш над кругом ти землі, твої слова – вогонь відвічний, що струмом ходять у душі. Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної величної краси.